чорному одязі та із фарбою в руках вони вирішили розмалювати вулиці міста усіма кольорами веселки. Просто у середмісті Івано-Франківська влаштували яскравий кольоровий забіг. Цього року в ньому взяли участь близько 100 учасників. За традицією, спочатку розминка і лише опісля старт. Першими дистанцію у 200 та 400 метрів долали наймолодші учасники, а от дорослі бігали цілих 6 кілометрів. Увесь у різнокольоровій фарбі тут і спортсмен Андрій Ярецький. Чоловік веде активний спосіб життя, тож із задоволенням взяв участь у такому дійстві. Сподобалося дві речі. Перше, що це все ж таки благодійна можливість допомогти дітям, а друге – це показати всьому суспільству, там тим, хто бігає, хто не бігає, що біг – це не тільки щоденні важкі тренування в спортзалі, біт і рекорди, а може бути таке свято в кольорах, фарбах. І цим можна насолоджуватися і робити з бігу деколи свято. Перше бере участь у такому дійстві франківчанка Галина Олексин. Каже, для неї спорт не лише хобі, а стиль життя. Спортивне дозвілля – це не тільки хобі, це стиль життя, а таке кольорове спортивне дозвілля, воно ще й заряджає позитивом на весь наступний тиждень. Кольоровий забіг у Франківську організатори проводять уже вчетверте, проте цього року, кажуть, він особливий. 50% виручених коштів спрямують на благодійність. Йдеться про створення канатного парку для навчально-реабілітаційного центру для дітей-аутистів. Крім того, міні-марафон доводить, біг – це не лише здорово, але й весело. Для того, щоб показати людям, що біг – це не тільки страждання, тяжка праця, а це може бути в задоволення і в кайф. Тому і започаткувався такий формат проведення пробігу, як кольоровий пробіг «Color Run». В світі він відомий як «The Color Run», у нас це кольоровий пробіг «Color Run». Ще одна причина проведення кольорового забігу – це підготовка до франківського півмарафону. Він відбудеться вже 23 вересня цього року. Тетяна Пасічник, Андрій Аргара, телеканал 402.